Дві години на день у будні і субота, неділя, вихідні. Єдине у місті бюро знахідок скорочує години роботи через брак фінансування. Тримається хіба на ентузіазмі одного та єдиного працівника. Просто шкода його залишити, бо може пропасти. І тому, виходячи з цього, щоб все-таки підтримувати його роботу, оці години практично я по власній ініціативі, виходячи з цього, і скоротив цей час, тому що нереально сидіти тут і нічого не заробляти. 2003 року бюро знахідок віддали під крило ЛКП «Муніципальна дружина». Відтоді гроші вони заробляють на себе самі. А після того, як їх усунули від паркування у місті і віддали евакуатори «Львівелектротрансу», ледве кінці з кінцями зводять. Практично без роботи, тому що у нас є пару, один-два об'єкти, які ми надаємо послуги по охороні, і то так практично цей, і бюро знахідок. Практично ми на сьогоднішній день залишилось, як тому півроку у нас було поза 50 чоловік, то на сьогоднішній день нас лишилось 12 чоловік. У ратуші твердять, ЛКП «Муніципальна дружина» приречене питання тільки часу. Позиція департаменту, що його треба людей, вже частина скорочена, скорочувати далі, припиняти діяльність, приєднавши шляхом, на мою позицію особисто, до Львівавтодору. Що ж до бюро знахідок, то його мають намір передати у відання управління муніципальної дружини в штаті адміністрації міського голови.